Вже третій рік поспіль двері Мирноградської загальноосвітньої школи номер 5 імені Валерія Доценка відкриваються для тих, кого можна назвати людьми не з обмеженими, а з безмежними можливостями. Тут збираються ті, для кого кожен день – це боротьба із собою, люди із особливими потребами. Вони приймають участь у традиційній спартакіаді, яку для них щорічно організовує Мирноградська міська влада. Сегодня день внимания, день пошаны таким людям, которые вот так там случилось, что они у нас в особливые. Но счастье, удачу, здоровье, радость и веселье мы всегда обещаем на всех мероприятиях, которые проводят. Від імені Мирноградської міської ради всім присутнім були вручені подарунки. А приємним сюрпризом став для них показовий виступ юних вихованців ансамблю бального танцу «Адастра». З кожним роком кількість учасників спартакіади росте. Цього року в заході взяли участь майже 36 чоловік, як дорослих, так і дітей. Були тут і початківці, і досить досвідчені спортсмени. Взагалі ж організатори підготували для учасників доволі насичену програму. Тут можна було пограти настільні ігри, а саме у шахи та шашки. Я прихожу уже сюда третий год, настроение прекрасное, мне тут все нравится. Тут я узнал про многих людей интересных, вот с ними уже довольно долго общаюсь. Я тут первый раз в четвертой школе, и мне понравилось шахты играть, шашки. А от Микита Шнирко навчився грати у шахи по інтернету. На такі змагання прийшов вперше. Я у бабушки был, у бабушки были игры на компьютере, я нашел шахматы. Я любил играть в шахматы, играл в шахматы с компьютером, без компьютера. Я сюда пришел поиграть с настоящими соперниками. Знайшли справу до душі любителі рухливих видів спорту. У спортивній залі грали у баскетбол, дартс, ну і, звичайно ж, настільний теніс. Первый раз я не был здесь никогда. Я доволен, организация хорошая. И ребята, ну, я опять повторяюсь, я не видел давно. Все хорошо, все замечательно. Серед учасників змагань багато дітей і їх батьків. Дорослі говорять, вони щасливі, адже бачили, як горять у дітей очі. Второй год мы на соревнования приходим, приглашают нас администрация школы. Ребенку очень нравится. Много позитива, много энергии. Рассказывают друзьям, что происходит. На спартакіаді були представники громадської організації «Друге життя». Приємним сюрпризом стала гра «Новус», яку подарував їм Олександр Брикалов. Саме для цієї організації у Мирнограді зараз ведеться активна робота з пошуку приміщення для зустрічей та занять спортом. За дорученням міського голови ми зараз відділом займаємося пошуком приміщення для облаштування. В нашому місті вже другий рік працює громадська організація фізкультурно-спортивної направленості та реабілітації для людей з інвалідністю «Друге життя». Ми плануємо в цьому приміщенні з ними разом розробити проєкт і потім шукати подальші шляхи вирішення цього, мабуть, вже болючого питання для наших поважних людей з особливими потребами. Взагалі ж не секрет, що у Мирнограді робота з різними групами людей з особливими потребами ведеться систематично та планово. С января 2019 года мы в бюджете предусмотрели намного значительнее сумму, которая комиссионно направляется для людей, которые попали в сложные жизненные обстоятельства. И большинство, конечно, это люди с инвалидностью. Кроме того, мы активно коммуницируем с общественной организацией УТОС города Покровска, с Мирноградским его отделением и неоднократно приобретаем специализированное оборудование. Активно помогаем спортсменам-инвалидам, помогли организовать места для тренировок в наших учреждениях коммунальных, помогаем с организацией выезда на соревнования. Змагання тривали кілька годин, всі учасники отримали грамоти та медалі. Але найголовніше, що кожен з них, і діти, і дорослі, унесли з собою часточку тепла та масу позитивних емоцій.